Матвій Юрійович Конопольський, журналіст, наш колега. Матвій Юрійович, радий вас вітати, радий вас бачити. А я радий бути якісним контентом. Спасибі вам. А як настрій у вас? Робочий. Зараз десь за 45 хвилин поїду на роботу. Угу. У такому разі давайте вдамось до обговорень. Я хотів би з вами почати, звичайно, з топ-теми. Це топ-тема і вчорашнього дня, і сьогоднішнього, насправді, тому що, ну, фактично, в стрічці я не бачу чогось, що перебило б її. Хоча, дійсно, потрошку зводиться на нівець, насправді, інформаційна ця історія. Мова йде, звичайно, про удари по удари по Кримському мосту. От Пісков сьогодні сказав про те, що відповіддю на ці удари було те, що росіяни вчинили в Миколаївському і Одеському портах. Вдарили по інфраструктурі. Але в цілому, якщо подивитися на цю операцію, подивитися на інформаційний галас, як вони розганяли історію про ядерний удар, що не ново, в принципі, що Медведєв завжди робить після того, коли прокинеться після чарки, що як сходять з розуму так називаємо воєнкори русські і так далі, тому подібне. От які у вас в цілому враження від цієї операції? Ну, у мене враження такі, які, мабуть, ставили перед собою військове керівництво, там Залужний і інші люди. Треба було дві речі зробити з цим підривом мосту. Перше, треба було показати Російській Федерації, я маю на увазі не людям, тому що людям начхати, вони все одно їдуть, пруться туди, ну, це їх вибір. А керівництво Російської Федерації, що, ну, якось не треба дуже радіти, тому що нам не дають атакамс. У нас є інше, щось таке. Підкрутили, підправили, підсмажили, і воно поїхало, і доїхало, і підірвало. Значить, це перша історія. Друга історія трошки складніша. Вона називається, ну, я так сміливо скажу, це рахунки пана Залужного з Заходом. Про це мало хто говорить, але у мене повна впевненість, що це так. Ну, ви пам'ятаєте дуже таке зле інтерв'ю Залужного, коли він сказав, що мені не будуть вказувати, куди мені бити, нашою зброєю, вашою зброєю, це моя війна, я захищаю людей, захищаю країну, захищаю солдат. І от він показав, що не треба дуже розмовляти, а треба просто бити. І тут важливо, що це були оті такі напівнадводні, підводні отакі човни. Тут є деякі розбіжності, тому що дехто каже, що це українські нептуни, а дехто каже, що це щось таке канадське там і так далі. Справа не в тім. Не даєте атакамс, будемо бити тим, що є. І це дуже важливий сигнал. Тобто, якщо говорити так за лапками, то Залужний сказав, ми можемо виграти цю війну і без вас. Ну, звичайно, це буде тяжко, але це їм він, пробачте, показав і роз'яснив, що це моя війна. І ви можете або вважати її і своєю, або не вважати її своєю. Але це наша війна, і ми робимо її так, як вважаємо необхідним. Отака от історія. Що стосується наслідків, то вони вже всіма описані. Оцим Кримським мостом йшли вантажні перевезення, військові. Вони здебільшого йшли з залізничною дорогою, яка там, вона вціліла. Але є проблема. Значить, давайте не забувати, що Крим, у нього є, ну, таке щоденне життя. Там має бути якась вода Кока-Кола, вона йде там із Анапи, Пепсі, із Новоросійська кола, там має бути борошно, яйця там і так далі. Не все воно робиться в Криму, власне. І отут є велика проблема, несподівана. Тому що там зараз купа людей, і ці люди хочуть їсти. Ну так. А відтак, значить, їм доведеться щось відправляти залізницею через міст. А це означає, що там, наприклад, 10 вагонів, з них 3 будуть зайняті вже не зброєю, а, наприклад, якоюсь там їжею.
склянками, банками. Воно своє робить. Я не знаю, які плани у Залужного. Може, він підірве і залізничний шлях. То це буде тоді вже дуже складно. Ну і третє, те, що, ну, два повідомлення. Сьогодні товариш Пісков повідомив, що туристичний сезон в Криму не закінчується, можна туди їхати, це безпечно. Ну, це говорить про них як про людожерів. А друге, те, що їх, як ви знаєте, в обхід їм пропонують їхати через саме ті міста, які повністю знищені, які є військовою зоною, зоною бойових дій. Так що, не знаю, скільки там підірвалось тих снарядів, тих напівпідводних човнів, але це показало хлипкість всього російського, їх оборони, саме захищений мост і так далі, і так далі. Так що це вдала операція, давайте ще. Да, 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 погоджуємось. Я дуже добре пам'ятаю нашу з вами минулу розмову, зокрема, в тій частині, де ви сказали одну важливу штуку. Я, можливо, скажу відверто, дещо скептично до цього поставився, але зараз я знаходжу в цьому підтвердження. Ми з вами обговорювали заклад Пригожина, і ви сказали, що зараз у Путіна починається війна, виправляйте, до речі, якщо помиляюсь, з ким ви думали, ви тоді згадали, з військорами, да? Так називаємо воєнні кореспонденти, оці всі, хто пише там цю всю історію. І це реально так, тому що я сьогодні в цьому знаходжу підтвердження, тому що фактично всі вони пишуть про те, що давайте, давайте, от ядерне оружие, ви давайте щось ще, а всі лінії красної передані, а чому нет воронки, а стоїть офіс президента, а чому до сих пор Верховна Рада на місці, а чому там правительственний квартал ми не розгромили, там до Ла-Манша не хотіли дойти і так далі, і тому подібне. І от історія в тому, що, будь ласка, задовольняйтеся якимись примітивними ударами, можливо, і дійсно вони мали наслідки якісь, ми цього не знаємо, по Херсону, і по, вибачте, будь ласка, по Миколаєву і по Одесі. Може, так і не можна говорити, тому що там дійсно є, на жаль, поранені люди і так далі. Але це неспівмірно в інформаційній площині з тим, що ми зробили з Кримським мостом. Так от я хотів би вас запитати. А до чого ця вся історія йде? Ну, тобто, град уже піднімається? Вони зупиняться на цій критиці? Що буде далі? Як вони розгойдують ось цей човен, скажіть, будь ласка? До чого це все йде? Ви маєте на увазі оцих військових кореспондентів? Да-да-да. Да. Нічого не буде, вони ніхто. Вони ніхто. Вони там собі щось гавкають, пишуть, ображаються, щось таке. І щоб вони не говорили, ніхто не звертає на них увагу. Тому що, ну як, давайте ударимо бомбою по, ну не знаю, там що вони, по центру прийняття рішень. Ну хай б'ють, якщо в них вийде. Поки що у них тільки Херсон виходить. Тому що там підльот 30 секунд. Вони нічого не можуть зробити. Вони, розумієте, це їх, ну як би так сказати, це їх трагедія. Тому що вони, коли оце було побєдне шествие, і вони були в струє, вони подумали, що вони щось вирішують. Розумієте? А вони нічого не вирішують. Тому що вирішують інші люди, вирішує оточення Путіна, вирішує розвідка, вирішує, ну і так далі, вирішують різні, Пригожин вирішує. А вони нічого, вони, ну як, вони, якщо можна так сказати, Соловйов і Скабєєва тільки на нижчій посаді. Тому що от послухати Соловйова і Скабєєву, вони кажуть, ну пора вже, пора, ну будь ласка, пора, ну давайте. Ну і де воно? Як Медведів сказав, нема можливості, що? Нема спроможності, нема інструментарію це зробити. Ну звичайно, але ж не будуть вони сварити Путіна, бо їх не буде. Багато з них на грошах. Тому вони от собі кажуть, що вони кажуть. А ми їх читаємо, я їх завжди читаю, як розвагу. Ну така розвага, вони там... Цей каже, от я останнє вам прочитаю, сьогодні я готуючись там до свого ефіру, де той хлопчик написав з Севастополя, зараз я підійду, о, угу. Такий
Кошгіт. Ну, такий, це у них Севастополь-чат. Нужно валить хоть вплавь, но валить. Укропы придут, перебьют всех. Капец, уже поздно выпендриваться на них. Зря маразматику верим. Ну, вони написали. Ну, розумієте. Це, розумієте, це не... Вони не вагомі. Вони... Це просто, ну, як сказати, це просто таке, як марсіани вони. Тобто вони щось там пишуть, а на них всі плюють. Але вони, пам'ятаєте, це було у одного сатирика такого радянського, Аркадій Райкін. У нього було такий жарт. Я тебе уважаю, ти мене уважаєш, значить ми з тобою уважаємі люди. Оце вони так пишуть один одному. Не більше. На них ніхто не звертає увагу, і навіть на Соловйова не звертає увагу. Ні на Скабєєву, на всіх ці. Ну, вони ніхто. Вони ніхто. Да. Вони ж нічого не пропонують, розумієте? Вони тільки пропонують вдарити. Наприклад, бомбою ядерною. А Сі Цзіпін, у нього інша думка. Ну, я так думаю, що Путін слухає Сі Цзіпіня, а не військових отих кореспондентів. А ви звернули, до речі, увагу, як, от, наприклад, після, ну, вже офіційного виходу Російської Федерації з цієї зернової угоди, як відреагували китайці? Там також хтось, на жаль, просто немає під руками, але я процитував, значить, представника КНР, Китайської Народної Республіки, де цим також не задоволені. І ми знаємо, що цим не задоволені ООН, Штати, звичайно, там Україна і от, представники української влади, зокрема, пропонують в двосторонньому порядку, без участі Росії в такому разі, продовжити робити те, що ми робили. Ну, і я дуже радий. Я не знав цю новину про Китай, але що ми знаємо, наприклад, на цю годину? Що Лавров заявив, гупаючи ногами, що все, тепер немає гарантії небезпеки. Тобто вони натякають, що без них вони можуть ударить по кораблю. По якому? Да. По турецькому. Ну, знову ж таки, хай вдарять. Ну, хай вони вдарять по кораблю країни НАТО. Подивимось, що вийде. Це перше. Але як Зеленський заявив у свою чергу, що він готовий з ООН і з Туреччиною вивозити зерно. І розумієте, там є отакий небезпечний такий шматок до Румунії і до Болгарії, де можна це все, це вже країни НАТО, і там вже нічого не зробиш. Але от, наприклад, від Одеси до цих міст, до цих країн, це проблема. Ну, а я для мене несподівано, що Китай щось сказав у підтримку зернової угоди. Якщо Китай сказав, то я так думаю, що Росія рипатись не буде, бо Китай – це все. Думаю, так. Спасибі їм. Да, я також про це насправді подумав, коли от готувався до ефіру. І зараз я намагатимусь знайти цю історію, реакцію китайців. Я сподіваюся, що я нічого не переплутав. Але менше з тим, Пісков вже прямо сказав, що ми відкликаємо всі гарантії, і це дійсно означає, що там росіяни можуть щось робити. А чи будуть вони це робити? Як буде реагувати Туреччина, наприклад? Це ж країна НАТО, ви абсолютно правильно сказали. Чи може бути стрілянина у Чорному морі? І це ж не наші судна, зрештою. Це ж іноземні судна. Ми розуміємо, що по якому вони можуть теоретично стріляти. Тобто, чи може там також відкритися фронт? Чи він там не відкриється, але це також буде ляпас і чергове приниження Путіна? Ну, Юрій, розумієте, тут два моменти. Перший момент, що Путін жодні ляпаси не сприймає як ляпаси. Він взагалі людина, він такий холодний, як крокодил чи якийсь там пітон. Розумієте, він не сприймає, у нього щось з головою, він не сприймає людське. Він такий, ну, просто такий математичний. Це пройшло, це не пройшло. І коли, наприклад, Китай сказав, ну от, якщо він
правильно сказав. До слова, от буквально переб'ю на хвилинку, щоб процитувати. Да. Ви російською мовою. Китай заявив, що надіється на дальнейшу реалізацію Чорноморської зернової ініціативи, дійство якої завершається сьогодні. Ну, новина від 17-го числа. Предложив сотрудничество в комунікаціях со сторонами. Мао Нін, це прес-секретар Міністерства іноземних справ. Ой, Боже мій, це нова спроба Китаю стати миротворцем, бо в них пече після отих 12 пунктів. Пам'ятаєте, що пан Сі привіз, йому відлуп дали, причому і українці, і росіяни. Тепер у них нова історія. Але тут важлива фраза. Важливо, що ви це прочитали. Що значить Китай має надію на продовження. Я хочу вам нагадати, що коли Сі був у Росії, то він сказав, я маю надію, що народ підтримає Путіна на наступних виборах. І всі зрозуміли, що це значить петрушку на царство він благословив. То зараз він, ну я сприймаю цю фразу, як фразу, де він каже, Путін, не випендрюйся, давай, значить, не хочеш, сіді, хочеш, хоча, можливо, і інше, я вам хочу сказати. Можливо, це хитрий ход Росії, яка правою рукою заявляє, от сьогодні Лавров, що все ми прекращаємо, а лівою рукою, ну, звертається Китай, розумієте? Тому що ж їм вигідно, їм там є що експортувати. Так що от після цієї фрази, незалежно від того, звідки вона з'явилась, хто і так далі, ми не знаємо цих деталей, але вірогідність продовження, ну раз Китай попросив, ну ви ж розумієте. Можливо, вони скажуть, ну ладно, як було минулого разу, пам'ятаєте, да? Ну, так. Почали без них, а вони сказали, ну ми приєднуємось, подивимось, але звичайно вони роздратовані атакою на міст, на Кримський міст, і вони, ну розумієте, хочуть відомстити. Ну у них не дуже виходить, тому що це не Північна Корея, це країна, Російська Федерація, яка поки що є, яка інтегрована у Захід. Це капіталістична країна. Ну, вона таким знахилом на олігархів таких шалених. Але все-таки це ринкова країна. Тому виростили зерно, треба його кудись давати. Видобули щось там, треба це кудись продати. Отак. Нікуди не дінеться. Зрозуміло. Сьогодні чергова зустріч в форматі «Рамштайн». Які у вас надії, які сподівання? Ну, щось вони там, знаєте, у мене після Литви не дуже багато сподівань. «Рамштайн» працює. Це дійсно структура, яка працює. Але вона не вирішує, щоб всі знали, таких стратегічних питань. Це таке міністерство по постачанню зброї. Тобто вони зберуться, навіть можна нічого там не повідомляти від них, тому що вони будуть думати. Так, президент Байден сказав, що треба пілотів вчити. Де ми їх будемо вчити? Будемо вчити тут. Так, ви згодні? Згодні. Добре. Коли? І так далі. Це, знаєте, ну я б сказав, це схоже не на Генштаб, а на Міністерство оборони. Тобто воно вирішує питання, що, коли, куди, як, хто за це дасть гроші. Ну і, звичайно, потреби нашої зброї і так далі. Тобто це такий технічний дуже хороший рівень, де вони підтверджують, що вони куди і кому дадуть. Але це не політична історія абсолютно. Я от до слова, це буквально в контексті новини для наших глядачів, можу зазначити, що українські пілоти почнуть навчання на винищувачах F-16 у серпні в Данії. І про це заявляє віце-президент Локхід Мартін. Не жодна посадова особа, жоден президент, так, жоден учасник цього формату «Рамштайн». Про це заявляє віце-президент Локхід Мартін, що у Данії почнуться такі навчання.